Наступний штаб у нас Юрія Бойка. Там працює мій колега Олексій Фадієв. Колего, вітаю. Яка ситуація в штабі Юрія Бойка наразі? І чи зафіксували там якісь порушення? Прошу, Олексій. Вони сходяться до 10-ї долі, до останнього учотка. Це неможливо під час відбору. Так, Олексію, добрий вечір. Ми дійсно знаходимося у штабі опозиційної платформи «За життя» і знаходимося тут уже кілька годин. Хочу сказати, що обстановка у штабі опозиційної платформи «За життя» була гарячою і робочою. Зараз ви буквально можете чути, навряд чи бачите, але чути тих людей, які зараз вже слухають оголошення попередніх результатів. Ну, а протягом дня всі стежили за перебігом голосування. І справа в тім, що опозиційна платформа «За життя» анонсувала паралельний підрахунок голосів. Це був проєкт «За чесні вибори». І буквально годину тому його керівник Юрій Мірошниченко разом із Нестором Шуфричем давав брифінг, на якому говорив досить розлого про порушення, які були зафіксовані протягом голосування. І порушення, і коригування, саме на коригуваннях окремо робився акцент. Тому що, судячи з тої інформації, яку ми отримали у штабі, штаб фіксує саме коригування бюлетенів. Ну а серед порушень переважно називали такі, як перевищення допустимої кількості виборчих бюлетенів на закритих дільницях. Як ми знаємо, по закону це може бути тільки 0,5%, але наводять такі цифри, як, наприклад, на 20 породіль у пологовому будинку, в одному з пологових будинків Харкова, начебто було видано 270 бюлетенів. Ми будемо уточнювати цю інформацію, але принаймні вона є, міститься у прес-релізі. Ну і що хочу сказати, що представники і Юрій Мірошниченко, і Нестор Шуфрич, вони звернулися до виборців, вони закликали жваво не сидіти вдома, йти голосувати, вони наполягали на тому, ще є час, щоб щось змінити. Вони звернулися до членів виборчих комісій, до виборчих дільниць і також до спостерігачів із закликом забезпечити і зробити усе можливе, щоб волевиявлення українського народу було чесним і, власне, легітимним. Ось таку інформацію ми маємо на тепер. Олексію.